У Берліні і Вашингтоні грозилися припинити постачання. Україна щонайменше один раз використовувала німецький «Петріот» над територією РФ, повідомляє нам видання «Білд». Говорячи простою мовою, в той час, як Росія випускає майже 5 тисяч артилерійських снарядів на день по Харкову, Україна не має права випустити у відповідь жодного західного снаряда. Аналогічно безрадісна ситуація для України, коли йдеться про повітряні удари. Теоретично, більшість російських авіабаз, що використовуються, знаходяться в межах досяжності зброї, яку Київ отримав від західних країн. Західним системам ППО також не дозволяється використовувати Україну проти російських літаків, що атакують, і вони повинні чекати, поки бомбардувальники випустять свої крилаті ракети і вже будуть над українською територією, щоб відкрити вогонь по них. Тож ще раз, у виданні зазначається, що Україні заборонено використовувати західну ППО проти атакуючих російських літаків. І вона повинна чекати, поки бомбардувальники випустять свої ракети, і вони вже будуть над нашою українською територією. І тільки тоді їх можна було б збивати. На фото, яке зараз також покажемо, відображена карта авіабаз, що використовується Росією для бомбардування Україні. Саме цю карту аналітики видання «Білд» намалювали і зазначили в своїй статті. Ну і важливий момент, що скоріше за все мова йде про літакопад у Росії, який відбувся в минулому 23-му році, і є певна інформація з цього приводу. Я нагадаю, що в день 13 травня у місті Клинці Брянської області Росії військовий вертоліт Мі-8 упав на приватний будинок. Очевидці стверджують, що перед цим нібито бачили ракету, яка збила вертоліт. Пізніше стало відомо, що жорстку посадку здійснив також винищувач Су-34 та Су-35. У результаті у Брянській області аварії зазнали 4 повітряні судна російської окупаційної армії, 2 вертольоти Мі-8 та бомбардувальники Су-34 та Су-35. Жоден член екіпажу, відповідно, не вижив. Уламки винищувача Су-35 виявили в селі Шкрябкіне Стародубського району Брянської області. До речі, російські пропагандисти опублікували фотографії надзвичайних пригод, на яких видно, що справді йдеться про різні місця. На одному знімку видно, що дим піднімається в густонаселеному районі. Там є багатоповерхові будинки та церква. Інше місце вибуху в приватному секторі. Ну і от саме про ці ситуації, скоріше за все, йде мова. І бачите, друзі, як цікаво розкривається інформація. Тільки зараз ми починаємо розуміти, як виглядають всі процеси. І навіть тільки попередньо ми це можемо зрозуміти за допомогою того аналітика і видання, яке опублікувало інформацію і привідкрило завісу подій. І це дуже цікаво, тому що донині ми не знали, що саме там відбувалося і які діалоги, можливо, лунали в контексті тих подій, мається на увазі подій збиття російської авіації над її територією, над територією Росії. І якщо це дійсно було абсолютно самовільно з нашого боку, то, ну, по-перше, це в рамках міжнародного закону, статуту ООН і право на самозахист. Ну, а по-друге, звісно, що кажуть наші партнери? Наші партнери кажуть, а ми вам зброю давали на других, абсолютно інших умовах. Тож, чому ви там порушуєте певні домовленості? Це питання, знаєте, могло б бути справедливим, якщо б ми з вами жили в мирний час і мова йшла про якийсь бізнес, про якийсь транзит чогось, і десь хтось там його порушив. І тоді можна було б і судитися, і пред'являти якісь претензії, і говорити, і дуже багато говорити, і сперечатися. Але це було б доцільно саме в мирний час. Коли ми говоримо про час військовий, де гинуть люди, де ми точно знаємо, що Росія використовує або буде використовувати на нашій території, в цьому контексті абсолютно логічно
ліквідувати ці цілі будь-якими методами. І це не просто логічно, це морально вірно, тому що ми можемо зберегти чиєсь життя. Можливо, один із бомбардувальників, який ми збили тоді, не завдав шкоди комусь зараз, не вбив цивільних, не знищив інфраструктуру. І це насправді дуже серйозний, великий внесок. Чому цього донині наші партнери не хочуть розуміти і дуже піклуються про якісь там відверто інтереси Росії? Це питання сьогодення, і воно актуальне, і будемо його також зразу в раз піднімати. Ну і намагатися дійсно справедливо відповідати на це питання, а не тільки однобоко, там, засуджуючи їх, виправдовуючи нас. Будемо намагатися зберігати баланси в цьому контексті теж.